вітаю всіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії високий гість, відомий актор театру і кіно, народний артист України, політик Богдан Бенюк. Вітаю вас, Богдан Михайлович. Доброго здоров'я. Добре, що ви сказали високий, бо в мене ріст 1,68 м, то я себе високим завжди не вважав, але розумію, що ви під словом високий маєте зовсім інше розуміння. Я розумію, що ви дуже добре володієте українською, тому що вам зрозумілі усі підтексти і пряма, і переносному значенні. Але для початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Богдан Михайлович Бенюк народився 26 травня 1957 року у селищі Битків Надвірнянського району Івано-Франківської області. Український актор театру і кіно, народний артист України. Політик, народний депутат України 7-го скликання, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У творчому доробку більше 100 ролей у театрі і кіно. Лауреат Державної премії імені Олександра Довженка, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Кавалер ордена «За заслуги». Лауреат театральної премії «Київська пектораль». Живе у Києві з 1980 року, провідний актор Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Одружений, має 3 дітей і 3 онуків. Пане Богдане, ви вкотре у Тернополі, а цього разу з Романом Рудим, нашим відомим земляком. Всі його знаємо і пам'ятаємо, хоча він тепер вже багато років працює і живе у Києві. Що спонукало вас до такого тандему? Знаю, що ви по районних центрах даєте концерти. Ну, ми маємо програму свою, там, творчу таку зустріч, і возимо її. І як називається ця програма? Ніяк. Просто творча так? Зустріч. Так. Просто творча зустріч з людьми, з земляками. Так. Ви про себе розповідаєте? Ну, справа в тому, що там я розповідаю про свою кінодіяльність, театральну діяльність, про життя, пісні співаємо непогано, гарні пісні. І ви співаєте? А я ж. А що якось, ну, як зародився такий тандем, можу запитати, тому що якось так Рудий і Бенюк. А тут справа в мене таких тандемів є дуже багато. Ми з Анатолієм Хусяковим разом працюємо дуетом. Тобто немає проблеми. Коли людина має що сказати, то ті однодумці, які можуть з тобою потім брати участь у висвітленні тієї чи іншої теми, то вони знаходяться. І слава Богу, що знайшовся такий Роман, бо ще в нього є дуже гарний брат Ігор. Саксофоніст фантастичний. І ще в них є брат Андрій, я їх всіх знаю. Хоч вони руді, не чорняві, як я. Правда, я вже сивувати трошки. Але вони дуже талановита родина. І з Романом дуже легко працювати, бо він дійсно професійна людина, він закінчив консерваторію. І я завжди дивувався з тих людей, які вміють грати на цих білих і чорних клавішах. У мене це ніколи не виходило. А вони це легко роблять. Тим паче, що він ще й диригент дуже хороший. На чому граєте ви, на якому інструменті? Ну, я не граю, я там 4 акорди знаю на гітарі та й все. То, що в інституті мене колись навчив Петро Полухів, у нас викладач такий був. Ну, але я маю, слава Богу, слух від природи. І легко можу тональність знайти, і все. Нот не розумію, але вмію співати. Ви сказали, що коли людина має що сказати людям, то про що ж ви говорите з людьми? Що ви хочете донести до людей цими зустрічами? Про все. Залежить від того. Ми зараз живемо в такому часі, де кожен закривається в своїй шкаралупці і не хоче пустити нікого в душу свою. Про нас колись сказали, про українців, що ми надзвичайно є щедрі люди, що ми відгукуємося душею, на чужу біду. І це в мене виникало дуже багато дуже запитань. Хоча, правда, це війна з Росією, вона трошки поламала ці всі стереотипи, бо таке дійсно ми вміємо мобілізуватися. Не всі люди, але вміють взятися за руки і підтримку якусь давати. А в переважній більшості українців є такі замкнуті і не довіряють нікому. Тільки за чого? Із-за того, що весь час попадали під неймовірну таку, знаєте, брехню кожного разу, яку обдурювали людей. І оця зневіра, вона засіла так глибоко, що видно вже в генному вигляді передається і дітям. І тому ми зараз такі маємо неймовірно важкі моменти з цим становленням нашої держави, з її внутрішнім емоційним станом, як усвідомлення себе громадянства, патріотизму і так далі. Ці речі, вони такі, їх вони швиденько не роблять. Їх треба народити і через не одне покоління, щоб воно було в крові людей. Так само, як ми вже, в мене дітки народилися, і коли я проїжджав там в Києві в електриці, це було ще в 90-х роках, і кажу, о, це містечко, де був Павка Корчагін. А вони кажуть, а хто ти такий? А я кажу, як хто? Ви що, не читали, як гартувалася сталь? Ні, в школі не читають.
І так правильно, деякі герої відпадають абсолютно, так скоро не будуть знати багато тих персонажів, які для мене, наприклад, і нашої юності, то вони були знаковими фігурами, на які там не можна було там табу, яке щось, навіть погане слово було сказати. А виявляється, що це все надумано, і це тільки від ідеології народжується те, що ми когось підносимо на руках, його прославляємо, а потім його починаємо скидати із постамента, тому що він, виявляється, був не такий, як про нього говорили. Це також дуже багато робить. Справжні генії про них багато не говорять. Я зараз приїхав зі зйомок з Казахстану, де знімається фільм. Олександр Денисенко знімає фільм про Тараса Григоровича Шевченка. Якраз в форті Шевченка я поїхав туди і побачив ці місця, де ходив Тарас, тому що є місця, де він на форті ці малював, і не позначені навіть. І ці картини, ти бачиш, що так, що все збереглося. Краса якась така неймовірна, пустка така, земля руда, нічого не росте, колючки, дикі коні бігають по цьому просторі, верблюди ходять по цьому просторі, їде 70 кілометрів, людей не зустрічаєш, але в той же час там буяє життя. Прісної води немає, два заводи працюють в форті Шевченка для того, щоб дати прісну воду. І нафта є, а нафти вони мають дуже багато, але цей район, власне, де казахстанський, він надзвичайно патріотичний. Він патріотичний в тому, щоб об'єднати свою країну і зробити її окремою від Росії, бо там вплив Росії дуже шалений є. Наприклад, їхня столиця Алма-Аты, ну вона така, як і наша столиця Київ. Російськомовні алматинці, вони так само, їм вже важко переходити на казахську мову, вони спілкуються так. Абсолютно ті самі хвороби, які в нас. І, тобто оцей русський мір, він пустив корінця дуже багато. Бачу, якщо президент сказав їхній, що інтереси Росії закінчуються там, де закінчується російська мова, то ви собі розумієте, що це значить. Шкода, що він так відбувається. Про Київ ви згадали. Ну, як на мене, то Київ став трошки більше україномовний, ніж, скажімо, ще років 5. Ну, це ж не проблема. Ви повірте, що це правда. Але що ми хочемо почути? Щоб в Києві говорили українською мовою? І вони не заговорять ніколи, коли в Києві не говорять в школах українською мовою. Це ж в садках не говорять, до речі. Звичайно, тому що вчителі, які навчають дітей, от мої внуки ходять в 92-ту київську школу імені Івана Франка. І вони, вчителі там переважно такі, ну, вони не мають стержня українського. І вони можуть таку глупоту приносити і говорити дітям, згадуючи персонажів ті з минулого століття, які були там вагомі дуже, і нести ще цей шлейф русифікації. Вони це роблять. І головне, що нема кому їм вказати. Тобто ні відділ освіти це не робить, ні Міністерство освіти це не робить, ні президент це не робить, ні Кабінет міністрів це не робить. Ви скажете, Верховна Рада має робити. Нонсенс. Верховна Рада у нас пусте місце, вона взагалі нічого ніколи не робила. Вона така ширма, таке, знаєте, як дім престарілих. Людей, які там збираються, і все. Тому що... Точно, багато молодих обличчя? Ні, та то не в молодості справа. В відчутті? В відчутті, в духу і в вирішенні проблем. Тому що в нас керівництво залежить країни від президента. В нас президентська держава. І ми внутрішньо це розуміємо, тому що в нас важелі ручні є. Президент, Кабінет міністрів, все вони і повинні це робити. Якщо президент стане проукраїнським і буде вирішувати питання українського духу відродження нації, то тоді стане все в порядку. Так, як я пам'ятаю, що Щербицький ходив на футбол. Як він йшов на футбол, то йшов, все ціка йшло з ним. Тому що він йшов в театр, в Тернопіль, чи у Львові, чи в Києві, приходив. Перше лице. З ним приходив весь, і всі ходили в театр. І всі казали, о, ми театральні. А зараз ніхто ж не приходить, бо їм це не треба. Ні театр не треба, ні те не треба. Я розумію, що багато дуже справ, бо є найважливіше – війна. Але їй ж треба визнати, що це війна, а не АТО. Ми живемо якісь завжди пів якимись темами. Ми живемо так, нібито до кінця не договорюючи правду. Знаєш, дуже багато акторів, артистів виїжджають в зону АТО, щоб якось поліпшити, скажімо, настрій і моральний дух бійців. Ви їздили туди? Їздив, от зараз знову поїду. Це те, що ти повинен робити, як до кінця використовуючи ту професію призначення своє. Цьому я навчався, це я роблю. Психологічно це є правильно. Я розумію, що я повинен зробити це, принаймні відкрито те, що ви казали. Чому я приїхав сюди, які концерти ті, які ми робимо. От, власне, розкрити душу, щоб люди згадали своїх, від кого вони народилися, щоб люди згадали, чи вони пам'ятають третє-четверте коріння свого роду. Не пам'ятають переважній більшість. І я такий самий. А ми ж розуміємо, що ми українці, в нас таке колись казали, що ми відповідальність несемо в сьомому колінні.
А ми ж не можемо третє коліно своє згадати. І не знаємо, хто робив в 4-му, 5-му, 6-му, що робили ті люди, які по маминій і по татовій лінії, і ми потім розгрібаємо ті всі речі. Кажемо, чого це раптом доля так на нас? Ви вірите в ці речі? Так? Ну чого ж, як це ж не вірити? Це є нормальні речі, які передаються не нами. Ми люди ті, ми ж є створіння ті, які природою відчувають. І ми розуміємо, що ми багато чого не знаємо. Ми інтуїтивно втратили інтуїцію життя. От я розказую таку історію про те, що в мене там кріт на подвір'ї. І то до Малковича, до Івана, ми поруч маємо хати, переповзав. І ми там то крота ганяли туди-сюди. І дійшли до того, що я то крота вже хотів грохнути, не знав, яким чином, вже різними способами пробував. А потім мені Бог дав думку, хто на чиїй території живе? Кріт то абсолютно впевнений, що я живу на його території. А я впевнений, що він на моїй. І тому, коли мені це в голову прийшло, я зрозумів, що я маю його терпіти так, як він є створіння Боже. Він теж хоче жити. І я почав в себе інші способи, які умиротворюють мене. Що в мене найкраща земля, бо там черв'ячки є, що живе кріт. І він землю дістає, його під троянди підсипаю. І все, і немає ніяких проблем. Все отут в коробці нашій. Якщо ми тільки в ладах маємо своїм мозком, то тоді все стає і природа, і все довколишній світ, і спілкування між людьми дуже важливе. Тому що воно ж міняється спілкування на якихось дурницях, на елементарних дурницях. Навіть переважній більшості потім не можемо згадати, чому конфлікт почався. Тільки за цього, така ж, тому що не вміємо собі сказати тр, не вміємо зупинитися і принаймні глянути один одному в очі і побачити, які в тебе карі очі, яка в тебе душа, який твій стан, яка структура цієї людини. А я вже не кажу про те, що коли в тебе ще й сльоза піде, коли ти раптом співпереживати почнеш. Я колись очолив Федерацію хворих з цукровим діабетом. І мене кореспонденти на прес-конференції кажуть: Богдан Михайлович, а ви що, больной? Я кажу, чому? Ну, діабетом, що ви? Я кажу, та поки що Бог мене милував, бо ми не знаємо, коли ця хвороба приходить. Але співпереживати нам ніхто ж не забороняє. Бо переважно більшість з будь-якою хворобою люди лишаються наодинці, сам з собою. І навіть не маючи кому сказати, це вже просто катастрофа. Бо коли навіть тебе пожаліють, вже ніби ти мішки якісь з плечей свої скидаєш. Я знаю, коли мене мама там сама була вдома і не хотіла нікуди їхати, ні до кого бути там, де вона прожила і де ми народились. І я пам'ятаю, коли я приїздив до неї там на 2-3 дні, щось там починав порядки робити, щось там наводив лад, якісь непотрібні речі починав викидати, казати, що це не потрібно. А мама терпіла, а потім каже: чого ти приїхав? Чого ти приїхав? Ти приїхав, щоб мені оце зараз на 3 дні зробити такий рейвер, щоб я потім нічого не можу знайти. І вона була права в тому, що коли її не стало, я раптом зрозумів, що я ж з нею не говорив. Я ж не білі п'ятна, я абсолютно не знаю про неї нічого. Ну, я в рамках таких, знаєте, перебільшую це, але це правда. Є місця, де я не можу їх зв'язати в якусь рядочок, сюжетно не можу розказати. А тепер вже жалію, але бай. А тепер ж у мене діти ростуть. А от тепер як мені знайти цей спосіб, аби вони, при тому, коли ще я, як пам'ятаєте, наш священник передавав владу з теплих рук в теплі руки. То дуже важливо, щоб ці теплі руки знаходили співрозуміння і не зробили мої діти таких помилок, як я роблю. От я дивлюсь на своїх внуків, Орися, Ярема і Северин, і думаю, як дідусю Богдану, вони мене дідусь називають, як дідусю Богдану себе поводити в цьому світі, аби вони потім мали сьоме коління оце нормальне. Це такі речі, які приходять з роками. То я не кажу, що я такий був розумний тоді, коли мені було 20 років. Я взагалі вважав, що світ тільки створений для мене і так далі. А потім, коли 30 стало роки, я раптом почав розуміти, що якісь слова, що мама мені казала, вони здійснюються. А коли 40 років, абсолютно герої помінялися, те, що подобалось, помінялося. Починаю розуміти, що ніби те, що мама казала, воно по колу йде, тільки міняються обставини. А стосунки ті, які людей тримали 100 років тому назад, вони ті самі. Тільки обставини змінились, телевізор з'явився, ще щось там з'явилося. А от душа, вона прагне тільки одного – відкриття. Оце, власне, я на концертах і хочу добитися того, аби люди поплакали зі мною, згадали зі мною, посміялися зі мною. Отак 2 години і не помітили, як час. Бум, пролетів. А отак переважно більше кажу, бачите, вже 40 хвилин, як ми сидимо. Вони кажуть, та де, вже 2 години. Ніхто навіть не звертає на це уваги. І від того, що захоплення йде. І от раз коли ми вміємо слухати, от коли ми стаємо добрими тоді, коли ми починаємо слухати, не мелим язиком, як я зараз милю, а коли я слухаю, от, і слухаю ту людину, яка мені цікава.
брали свого часу таку справді дуже унікальну професію, змушувати людей співпереживати, плакати і сміятися. Це, мені здається, дуже багато, так от, достукатися до людської душі. Ну, я про це не думав тоді, коли я цю професію хотів володіти, я про це не думав. Я думав зовсім про інше. Мені подобалося, я хотів бути схожий на свого брата Петра, бо він на 12 років старший, він працює в театрі імені Марії Зеньковецької. І я хотів йти його стопами, бо він же там в кіножурналах, в кіно знімався. І я хотів це саме робити. Правда, нічого не робив в школі, вчитися не хотів, але хотів бути артистом. Мені здавалося, що артист не повинен нічого там знати, він просто дар Божий повинен мати, та й все. А потім, коли я до того доторкнувся, я зрозумів, що я є білий листок паперу А4, на якому поки що нічого не написано. І от коли ти починаєш заповнювати ці всі речі, коли в тебе з'являються такі люди, які тебе навчили читати, розуміти, що ти робиш читання, ти вмієш аналізувати. І коли ти це перетворюєш в своє єство, а зараз я там вже викладацькою роботою займаюся, у мене вже є студент, то я ж проходив через це сито і розумів, які у мене були проблеми тоді, коли я тільки мав те, що подарував Господь Бог і тато з мамою. А потім ти маєш мати якийсь такий багаж, аби в своєму ремеслі, піднімаючись в своєму висоті свого ремесла, ти раптом перед тобою відкривається новий простір, непізнаний. І ти знову його освоюєш. А потім, коли ти раптом ще, виявляється, немає меж. Юлія Семенівна Ткаченко, народна артистка, це мама Олеся Зеніпровського, нашого актора. Їй було 80 років, вона мені сказала, а я в неї колись викладачем другим був, багато років тому назад. Вона каже, Богдан, ти знаєш, я тепер в нашій професії, мені здається, знаю все. Але фізично я нічого не можу робити. От дуже важливо, коли оце фізика і усвідомлення професії, воно знаходить якийсь момент, бодай 3-4 роки, 5 із життя людини, актора, вони разом є. Що ти і знаєш, і вмієш, і можеш. Щасливі ті актори, які в них є, ці режисери, які їх люблять, мають матеріал, який ці режисери приносять на блюдечко і актору дають. І актор потім знаходить ім'я там, стає таким-то і таким-то, тільки завдяки своїм ролям. Я такий з когорти щасливих людей, бо в мене були дуже хороші режисери, які мене закохували в щось, заставляли мене, вони приносили, вони мене просто винесли на руках. Я не настільки талановитий, щоб я там щось робив. Ні, просто вони робили, і я довірявся їм і робив те, щоб, ото потім, що ви сказали, щоб співпереживання було, щоб за того героя, якого я роблю, щоб той, хто дивився, він себе бачив і співпереживав, і щоб в нього бриніли сльози, щоб в нього переживання були, щоб він радів за мене. Все. І коли я мокрий на сцені, зі мною Хостюкою мокрий, коли глядачі бачать це, що це на їхніх очах робиться, що люди не качумають, що вони заплатили там 300-400 гривень, але вони бачать, що ці люди працюють в ім'я духу, як у Швейку у нас у виставі, де раптом розуміють, що ці двоє, той генерал, ну, по званнях там, і простий, звичайний солдат, але коли вони роздягаються, у нас є така сцена баня, то вони залишаються без орденів, без личок, руки, ноги, животи, задниці, і все, і душа тільки. От там вони рівні-рівні, зорі, небо, і говорять про життєві ті речі, які ми всі говоримо, як діти природи. А потім ми починаємо одягати мундир, то з зірками, а то й звичайний мундир, і починаємо там щось гратися в той світ, який ми придумали. Шкода, що в нашому житті так багато важать мундири, ну, а не суто такі стосунки. Ну, це люди змушені були це зробити, тому що люди завжди повинні зробити собі. Недарма є 10 заповідей Божих. Це спосіб життя, як уберегти свої душі від того, і щоб було продовження життя. Бо люди таке в мене враження, що ми створені для того, аби знищити життя на цій планеті. От ми йдемо до цього, що ми знищуємо його. Але з другого боку, я розумію, що той спосіб життя в Україні, державі, він має бути своїй. Чомусь я, як переїжджаю навіть до сусідньої Польщі, я відразу стаю з такими вухами, я відразу контролюю всі свої рухи, щоб попасти в той спосіб, який живуть ці люди. І не бути... не порушити їх цей спосіб. Я вже не кажу про якісь інші країни, коли ти приїздиш. Але чому я в своїй країні це не роблю? Чому ж я, наприклад, їжджу, і їжджу так, що я ніби перший там на дорозі. А там же ж є велике... Чому я зараз беру, наприклад, у нас діалог, якийсь має бути, а я, в мене монолог перетворюється. Ви підкидаєте мені запитання, а я починаю фантазувати в цьому і розумію, що багато тих речей, про які кажу, спосіб існування, який придуманий в нашій державі, ото мораль, моральність цієї держави,
ми ж кажемо, що ми, українці, маємо якісь там моральні такі устрої, які йдуть з покоління. Але ж ми їх зараз ламаємо, на жаль. Я пам'ятаю, що завжди там святвечір, всі діти збиралися, кутя, все разом, з'їжджалися. А ми ж тепер з'їжджаємося тільки на похорони. На весілля, і на весілля навіть ніби не приїжджають. На похорон. А на похорон приїжджають. І потім я в нас вдома там взагалі не було таких гробків поняття. Ми там тільки на Пасху там ходили і так далі. А в Києві, це в центральній Україні, там на сході, гробки, це готується вся держава до гробків. Не до народження нової людини, де не до народження сім'ї, радості, допомоги сім'ї, а до гробків. Не можете пояснити. Ні, то дивна річ. І то головне, що на гробках потім починається просто феєрія, буйство, п'янок, співи це і все перетворюється. Так, це в нас того нема. У нас святкують 1 листопада, День усіх святих, коли йдуть, палять свічки, моляться, напоминають. Так, трошки тут... Ну, бачите, ми знову ж говоримо про те, що трошки інша є інші якісь всілякі речі, але дуже важливо, щоб ми маємо внутрішні українці зібрати себе з духом того, навести лад в багатьох там сферах. Ну, перше, це в духовній сфері. Якщо ми тільки знайдемо порозуміння, в нас буде єдина українська церква, Київського патріархату, Київського, то тоді все стане, все в порядку буде. І це залежить від тих священників, які є українці. Бо в Московському патріархаті, їх там в Загорську було величезна кількість. І вони всі в переважній більшості є з Львівської, з Тернопільської, Івано-Франківської, мої земляки, церкви. І вони всі знають це, говорять про це, але... Не хочу казати це слово, але корито – це є велика штука. Воно магніт має. Ви відомий актор, і в один прекрасний день ми всі почули, що ви, ну, ви були народним депутатом від партії «Свобода», і ви заступник ще сьогодні, так, голови… Я депутат Київської міської ради. Міської ради. Я маю навіть про депутатство народне, про Верховній раді. Це ви вибрали політичну силу, чи, можливо, політична сила вибрала ваше ім'я, вас? Тоді життя наше вибирає патріотичні сили. Uh-huh. І мені здається, що я не вибирав нічого таке. Я просто попав в ту саму стихію, де по духу я перебував завжди. Uh-huh. Бо відстоювання інтересів українців – це у мене всередині в крові сидить. І я попав до тих людей, які цим займаються. А попав в ту хвилину, коли було Олегу Тягнебоку погано. Пам'ятаєте, там було на Яворині, там ще деколи засоби масової інформації його там знищували за те, що він сказав, що нашою там країною керує московсько-жидівська мафія і так далі. Ну і там була ціла потім. А потім я таку саму пригоду мав з першим національним каналом. Таке все воно повторюється. Тільки за чого це повторюється? Та тому, що не ми цим маємо займатися. А президент країни має це поставити дуже швидко. Якби я був президентом України, шкода, що ці вибори не було поставлено, «Свобода» на мене не поставила. Тому що 25 травня були вибори, а 26 травня у мене день народження. Я б собі точно зробив, мені українці зробили подарунок до дня народження. Я би це швидше все робив. Правда, жорстко, не всім би це подобалося, але б я відстоював би українські інтереси однозначно відразу. Тому що не може існувати країни, коли вона півкроками до чогось іде. Росіянин каже, що він росіянин і тішиться з цього. Поляк тішиться. А ми в переважній більшості боялися до цього часу признатися, що ми є українці. А тим паче розказати ще свої про інтереси та ще їх захищати, то завжди ми дивилися, аби не дай Боже когось не образити. І не сказали, що ти націоналіст. От зараз ми їдемо там, наприклад, я буду там найближчим часом їхати в Одещину, потім їхати туди, де Рені, їхати туди, де Гагаузи, де все. Ну і питання стоїть дуже важливе. Я знаю, ну ми ж з вами дуже добре обізнані, що є в Україні ці місця. Як це держава допускає, це для мене знак запитання, і Міністерство освіти і так далі. Так само, як на Закарпатті, де є угорці, угорські школи, вони знають російську мову, українську мову там не викладають. А російська мова. Як це так може бути в державі? Як я в державі маю переходити на російську мову, а своєю державною не володіти, і я мушу з кимось говорити, з громадянином, який має паспорт український, а я маю до нього говорити російською, бо він не знає української? Так тоді він не громадянин цієї країни. Він громадянин світу. Значить, треба мандрувати з країни в країну і займатися якимись іншими речами. Нас маленька, як на мапу глянути, маленька держава Україна, де інтереси всі тут є. Бо ми попадаємо, українці, величезна кількість нас за кордоном є.
дуже яскраво, коли там наша діаспора в Канаді, в Америці, якийсь час вони робили, були донорами духу українства. Але вони асимілюються. У них проблема зараз асиміляція і так далі. Вони потихеньку, Джон Шмургун грає в хокей. Він знає англійську мову, він не знає, чому він Шмургун. Він англієць вже Джон. І тому то дуже це важливо, що треба, щоб поверталися сюди. Як оці лелеки, які народжуються, але прилітають. Я коли знімався в Марокко і раптом побачив, що на мінареті літо, а на мінареті лелека сидить, і вони її їдять там. І вони птахи для нас святі. А вони там їх ловлять. Лелек їдять? Лелек, так. І лелека, я думаю, що з тим лелеком стало? Це ж наш український лелека, я собі думаю. Це ж він не полетів додому в літі. Щось сталося. Бо вони народжуються і прилітають. Це дуже важливо, оце де пуповинка закопана. От туди треба тягнутися. Ми виставу таку з Анатолієм Гостюковим грали. За Дунай з Запорогом. Угу. Не Запорож за Дунай, а за Дунаєць вийшов Запоріг. Значить, якщо він вийшов в Запоріг держави, то він повернувся. Запоріг хати, повернутися в свою хату. Це, бо інакше ця хата, вона там хтось мусить жити. Бо от візьміть хату будь-яку, яка б вона красива не була вибудована, але коли вона стоїть рік-два, ніхто там не живе, воно все валиться швидше, пустка. Можливо, так і зараз та ситуація така, що дуже багато молодих людей все-таки вони для них щастя виїхати з України. Це парадоксально, це сумно, що так є, але можливо і умови такі спонукають. Ні, це так прийнято думати. Це прийнято так думати, що для них щастя. Не для всіх щастя. Я, наприклад, кручуся у сфері тих молодих людей, які абсолютно по-іншому заряджені. Будувати в країні тут Україну. І відстоювати, діставати і так далі. Я знаю таких дітей. У мене діти такі навчаються. З Луганська, з Донецька, у мене на курсі. Угу. Вони українською добувають, все нормально. І по-іншому не думають, вони нікуди не хочуть тікати. Єдине, що в них, я їм кажу вже як актор, той, який має якось там довгі роки життя в цій професії, я їм кажу, що вони повинні знати величезну кількість мов, аби для них, для їхньої професії, збільшився світ відкрився. Бо я попадаю, що я народний артист України, там, лауреат різних премій, я тільки герой України не маю. Але я попадаю за кордон, мені обов'язково дають, я знімаюся в кіно, мені дають перекладача. А перекладач, це вже я залежу від його уміння, знання і так далі. А тим паче, коли професією ми займаємося, то ми в нюансах відчуваємо якісь речі, які перекладач може навіть ніколи не передати їх, бо не знає він цих нюансів. Я зараз в кіно в Угорщині знімався, я там Брежнєва граю у фільмі, у угорському фільмі. Називається «Лайко. Цигани в космосі». Дуже цікавий сценарій. І там перекладачі в мене були, там все. Але дуже важливо, що запитання те, яке раптом телебачення в Угорщині дало мені, чи оцей фільм не буде шкодити відносину там Угорщини з Росією. Я кажу, панове, як ви, роблячи цей матеріал, ви думаєте про те, що будуть вони думати? Ви ж повинні думати про свою націю. Адже росіяни вам в 67-му році принесли великі танки, побили 35 тисяч людей в Будапешті. А ви говорите якраз про цей період. То ви маєте повне право розказувати цю історію з точки зору своєї. І не дивитися тому, як це будуть оцінювати. Поляки оцінюють, наприклад, там волинські події, якщо це геноцид. А чому ми, українці, не можемо про це заявити в Верховній Раді, сказати, так, з їхнього боку, це був теж геноцид. І сказати це, не боятися, ну це правда. А чому бояться? Скільки будемо боятися? Я думаю, що ж це вони так прикриваються там? Покажу, ви там дивіться, в Сеймі слово Польщі не приймають. Хай приймають, вони ж поляки, вони повинні відстоювати свої інтереси. Так само, як ми, українці, повинні сказати, поляки проти нас робили в ті роки, їхній уряд там, Пілсудський і так далі, вони войовничо до нас ставити. І все визнати урядово, і все. І тут нічого поганого немає. Це була історія. Ми повинні знати цю історію, а тепер ми налагоджуємо зовсім інші стосунки. В ім'я там якихось речей, бо зараз пріоритет у нас є великий друг зі Сходу, де сонце сходить, і він кидає на нас це сонце. І тому, мені здається, що повинна бути чесність в стосунках. Це так само, як чоловік з жінкою живе, і до кінця вони нічого не договорюють, і потім воно перетворюється в щось інше. А от коли чесність ця існує, якщо біда в країні, так президент чесно може сказати. Переговорюються в Мінську, так чесно треба казати, про що вони там говорять. Ніхто не каже. Не говорять про це, я зразу починаю не довіряти. Ну, відчуваю, людина, коли говорить чесно, я їй вірю, бо вона говорить душею, вібрами своїми. І оця, як кажуть, ниточки не перериваються між співбесідниками. А коли є три там десь заховані, то воно ж також зразу видно.
ти ж не заховаєшся. Бо ми зразу відчуваємо, що ця, з цією людиною можна спілкуватися. А чого я 25-ю дорогою буду обходити, тому що ну, мені неприємно з нею. І так, мабуть, навпаки, теж в людині тій. Як ви відчуваєте людей на рівні? Інтуїції всього. Так? Ну, є люди, з якими я спілкуюся, а є, які привіт, і все. І нема нічого. Ну, так, є вона. Як ви ставитеся до цього так, серіалу, якщо так його можна назвати, який ще недавно демонстрував канал 1+1 «Останній москаль»? Дуже мені цікава ваша думка. Ну, мене запрошували в проєкт другий москаль. Той. Я їм кажу, що я не хочу навіть туди ходити. Чому? Я кажу, тому що мені не подобається цей серіал. Як не подобається? Я кажу, в мене зовсім інша точка зору, не така, як у вашого каналу, який гроші дає на це, і в режисера, який ставить під таким ракурсом. Журнал «Гуцульщина» написав геніальну, дуже класну статтю. Важко собі уявити такий серіал в Росії, де б один українець, приїхавши в глухе російське село Приуралля, раптом би зробив там революцію в цьому селі Приуралля. Чи прийшло би якомусь сценаристу-росіянину таку дур придумати? Яку придумали наші сценаристи, а це ж українці робили, там цілий штат там працює. Наші українці, громадяни України. Ну, це просто, якщо це так, то це просто. Та, звичайно, що так, це так. Так і, а на Інтері ці пригоди з Інтером з підпалом. Ну це ж, як я жартую, і Бенюку, понятно, що це ж люди ті, які працюючи контр України, ну там же ж вони гроші зараз заробляють. Можна сховатися, сказати, а де ж я можу заробити гроші, як не на Інтері, який платить там кошти. Хоча я кажу, я роблю ту роботу. А ну коли ж ми цієї чесності доб'ємося? Якщо ми не будемо жорстко ставити тим, хто платить ці гроші, чому держава не закрила ці канали давним-давно? Від кого це залежить? Ми весь час спихаємо на кого, що це не моє. Президент раптом починає звертатися до Верховної Ради, аби Верховна Рада проголосувала, аби там комітет міг доступ зробити до чогось. Та це робиться в один день. Якщо в мене вкрали, я в один день злодія знаходжу, а не передаю сусідам, там щось роблю. Що це за якийсь такий довгий, такий, знаєте, як тягнеш з носа там щось таке синє-синє, яке в тебе не перебувається. Це справді так образливо, ще пам'ятаю ці фільми радянської доби, як тільки українець, то або суржиком говорить, або взагалі не зрозуміло, як його там показували. І тут раптом сучасне кіно, і так мені образливо було дивитися. Я не могла просто дивитися цей серіал. От зараз там, наприклад, багато було сценаріїв зараз запускають. Слава Богу, багато сценаріїв, але от шлейф того стосунку до кіна, яке було і є по сьогоднішній день на території Росії, він тягнеться і перетягується в наші фільми. От, наприклад, знімають фільм і кажуть, давайте ми будемо точні от нашої ситуації, яка є зараз. Давайте ми і мовну цю ситуацію, де у нас різні мови є, будемо відбивати і так далі. Якщо ми це будемо тягнути, а не переходити різко, то будуть і школи, і на перервах учні, і директора, і вчителі будуть розмовляти, як вони хочуть, на державних робочих місцях. Це неможливо зробити. Це треба робити, так знаєте, в театр Франка приходиш, ти можеш говорити собі, як хочеш. Прийшов, відкрив двері, зайшов державною мовою, мовою роботи своєї, ти повинен робити, і все. І це має бути всіх присутніх. В театрі Франка говорить українською, так? Ні. Ні? Ні. Не говорять українською. В Києві, мабуть, ніде не говорять українською, тому що знаєте. Ні, актори говорять між собою. Актори між собою. Ну, але є актори, які не говорять. Є актори, які не люблять України. Є. Ну, я їх знаю, я з ними працюю. Є по-різному. Є ті, які підтримували Януковича і по сьогоднішній день, які підтримують там російську церкву. Все є. Так як наша країна, так у нас в театрі Франка відбувається. Але ж дуже важливо, що потім це все відбувається на сцені. Бо коли я український актор, і я на сцені, і у мене є в загашнику багато замінних слів, де я, наприклад, там щось змістив, я можу, а в нас же ж доходить до того, що там же ж починають русизми з'являтися, і це ж в Національному театрі, де такі речі не можуть бути. Ну, але рано чи пізно. Ці справи, от, до речі, ми згадували там про Гордона і про програму там Богдана Ступки, коли і Ступка боявся цих речей робити, щоб мовний режим був. Боявся, тому що виявляється, що можуть там багато всіляких організацій на тебе сказати, що ти якось там неправильно дієш. А він тоді в кіно знімався, в Росії і так далі. Тобто кожен все одно хоче чи не хоче. Всі ми залежимо від матеріальних речей. Ну, дуже важливо, всі залежать від того, що вони не хочуть нашкодити ніби самі собі. Але думка про велике, тобто про ту країну нашу маленьку, вона чомусь приходить тільки в останню чергу.
Як в тому анекдоті, що кажу, куме, я вмираю, торгуйте мене москалем, хоч одного москаля на світі буде менше. Але нашу це до останнього подиху це доводить. Та, на жаль, у нас така розмова вийшла, вона і жорстка, і правильна, і чесна, тому що по-іншому не може бути. І там, наприклад, там паровоз того, що цю програму, яку показує Гордон там 15-річної давності, про те, що згадують, що ми на Перший канал там ходили, згадують уже 3 роки. А як було не ходити на Перший канал, коли Перший канал показує парад радості приєднання Криму до Росії? І наш канал перший показує це. Та це просто я не знаю. Тоді він ще не був зовсім перший і зовсім наш. А тепер не знаю. Як, тепер вас сприймаєте? Справа в тому, що ми говоримо по духу своєму. Ми говоримо по покриттю країни. А. Він перший являється і по сьогоднішній день. І дуже важливо, що... Ну, покриття і наповнення – це, на жаль, різні речі. Правильно. Ми ж українського каналу не маємо і по сьогоднішній день. Тому що українські канали, вони залежать від бабла тим, хто керує цим каналом. Він є там Коломойським каналом, Фірташевським каналом, ще якийсь. Ну, я вчора був на батьківщині Фірташ. Дуже гарні краї, і там його поважають, він багато там зробив. Але я розумію, що він робить ще якісь половинчаті речі чомусь. От цікава загадка, там його розшукують, щось роблять. А я думаю, він же народився в красивому, гарному краї. І по духу він є українець. А чому раптом таке, раптом щось сталося з ним? Це цікаво розгадувати ці всі шаради. Чого? Бабло потягнуло, починаєш дивитися на його жінку, першу, другу, третю. Дивишся, що перша жінка робила, що друга, з ким вона була зв'язана, у другої було то. Як він там пішов то потім робити цей бізнес, звідки воно з'явилося, і як бізнес впливає потім на людину. Бо бізнес в нас же ж не проукраїнський. Як же ж бізнес цей, який в нас не проукраїнський, він буде підтримувати українську культуру. У нас Бахматюк в Івано-Франківській області, єдиний був мільярдер, його першого зараз почали там розвінчувати, Бахматюк. І вся греко-католицька церква, вони приходили до Бахматюка, бо в кожному селі починалося будуватися, всі просили гроші. Я кажу, да не ходіть ви, він наш один, він знедавидить всіх вас. Тому що ми ходимо до одного чоловіка, про одне те саме просимо. Ви розумієте, це колосальна річ, яку завжди треба і до себе в першу чергу робити оцей сито. Аби, здається, що ти правильну роботу робиш, а то ні. Правильна робота, вона буде потім, через рік вона виявляється, що ти неправильну роботу робив. Але з великою впевненістю, що ми правильно це робимо. Тобто, весь час треба мати очі збоку. Не знаю, чи немає, чи досить мало в Україні меценатів, українців, які би могли сприяти розвою української культури. Без сумнів. Тому що ж бізнес не український. Бізнес не український. Вони в переважній більшості є абсолютно не українці. І тому то вони підтримували театри російські, вони підтримували інші там ж якісь речі, які не пов'язані абсолютно з культурою України і з майбутнім цієї держави. Так мало того, що вони ще й не хочуть вкладати сюди кошти, наше, як вони в офшорні зони повивозили, бо розуміють, що тільки свисток. Тимчасово, так. Так, тимчасові люди. І діти їхні вчаться там, де потрібно. Це держава, де можна заробити гроші, але для них це не держава, але так де не тут може можна бути. Жити. Тому так. То це залежить ці питання. Я не кажу, що свобода, які там закони були, і що ми пропонували робити. Не про це ми зараз говоримо. Але про те, що це на рівні президента має бути табу закрито, бізнес має бути свій. Так, бізнес і в інших країнах не можна його закривати повністю, тому що бізнес може бути присутній всюди. Але надзвичайно, коли ми говоримо про тих бізнесменів, які там, наприклад, світового ім'я, вони живуть в Америці, і вони бізнес мають присутній всюди. Але він є американець, по духу, він в першу чергу думає про те місце, де він там, звідки він є і що. Ми в розмові згадали, коли ви були президентом, що б ви зробили? От мені знову хочу повернутися до цього, коли ви стали президентом, найперше, що б ви зробили? Найперше мені важко сказати, бо день сьогоднішній, завтра вже треба буде робити зовсім іншу якусь річ. Не можу, от я, наприклад, з мрією вважати, що я стану президентом, і я оце перше маю зробити. Ні, треба буде відштовхнутися від тої ситуації, яка буде тоді. Угу. Бо може там треба буде, ну президент, ми ж бачимо, що то Петро навіть Порошенко, тобто як він попався на те. Тобто все одно діяти за обставинами. Звичайно, він же ж говорив там, що війна припиниться і так далі на другий день. Багато тих речей, які, ну популістські були, але потім ці популістські речі йому вже звинувачення ставлять. Що ж ти говорив? Він хотів зробити багато, але ситуація склалася так. Тобто оточення також, мабуть, на нього впливає. Тобто, як чи вільна людина, навіть президент, перший, другий, чи ще там наступний, буде, чи буде він вільний від бізнесу, від оточення? Наші президенти, вони не можуть похвалитися, що вони мають
надзвичайно проукраїнських тих радників, яких вони мають. Вони ніколи не мали проукраїнських радників. Візьміть любого президента, були ті люди, які абсолютно до України мають також дотичне відношення. І сьогоднішній президент в тому числі. І тому то ця тема, ми не можемо з вами нічого говорити. Не будемо, давайте трохи поговоримо ще про творчість. Це така трошки, легша, або, можливо, навіть важча тема, ніж політика. Дуже вистава гарна в мене вийшла в театрі Франка. Була прем'єра у квітні місяці, приїхав режисер грузинський Варсамішвілі, його прізвище. І він поставив у нас в театрі Франка Річарда III, де я граю Річарда. Вистава вийшла дуже гарна. Працював він над цією виставою 5 тижнів, місяць і тиждень. Я спочатку думав, що це якась афера. Коли минало 3 тижні репетицій, я зрозумів, що я не зможу фізично цю виставу грати, що я можу умерти на цій виставі від того великого фізичного навантаження. А потім, коли вже пройшло 4-й і 5-й тиждень ішов, то я себе почав розпреділяти в цій ролі. Знаєте, бо коли кажеш, в тебе 8-годинний робочий день, і ти 2 години почав пахоту таку, що потім 6 годин ти потім не можеш крила свої знайти і скласти так, як треба. І тому то дуже важливо себе в просторі вміти себе розподілити цим. І вистава вийшла дуже гарна про наш сьогоднішній день, де навіть люди говорять про те, що кажуть, ви що там, дописали текст? Наприклад, тронна промова Річарда III, який по крові за вбивствами дійшов до престола, сів на трон, і першу промову він перед людьми на площі виступає. Країна наша довго шаленіла, сама себе б'ючи без перестанку. Брат у боротьбі кров брата узливав. Батьки на сина руку піднімали. Син здатен був до братовбивства. Усі полинули в шалену ворожнечу. Нехай Господня рука дасть нам мир, там тата дасть свободу, і найважливіше каже, а потім прийде час нам битися на смерть за час, за землі ті, що відібрали в нас, стоптали в кров прокляті іноземці. Та що там іноземці, коли в самому центрі пліч-опліч процвітає злодіяння, зрада у фаворі. Ось хто наш ворог. Це Шекспір писав 400 років тому назад. Це про того короля Річарда III, який насправді не таким виписаний в історії Англії. Він зовсім інакший. Він той, хто збирав території Англії докупи. А чому Шекспір написав його калікою та ще й таким калікою душевним? Чому він це зробив? То така ж загадка дуже важлива. І ця вистава вийшла просто така, знаєте, таке враження. Всі виходять, кажуть, треба, що всі наші... Прошу? Це як про Україну писав. Ну, так. Тим паче, що зараз ця війна відбувається, воно так і є. Бачите. Оце дуже хороша вистава вийшла. Є. У мене наступного році ювілей буде 60 років. Також ми готуємо, там постановка буде до ювілею. Я зараз маю цілу низку фільмів. Оцей в Угорщині я закінчив, де я Брежнєва зіграв. Якось у мене так пішло, що я вже тепер політичних діячів граю. Так я кажу, добре, що ще є. І як ви війшли в роль? Дуже легко. А ви ж... Головне, що я схожий. Коли брови мені наклеїли, і одягнули костюмчик, і ордени понавішували, то супер, дуже добре. І голос пішов? Ну, не треба було там чмокати і робити це, бо це тут треба знайти також дуже важливу грань. Бо якби цей фільм був історичний, і ми добивалися би чистоти жанру, тобто історичної точності, то це інше. Коли це є фільм трагікомічний, драматичний, то тут є свої правила, за якими треба існувати. І тому ті всі персонажі, які там в історії були, там і Гагарін є, там багато тих, хто готувався до першого польоту, і величезна кількість людей загинуло до того, коли Гагарін літав. Ми знаємо тільки, що Стрілкою і Білку, таке гуманне наше радянське суспільство було, що вони тільки собачок двох загинули. Там а до тих собачок там була ще величезна кількість людей. І Гагарін не був перший космонавт. Без сумніву. Тому і Лайко цей, де потім радянські всі радіозасоби масової інформації сказали, що це собака Лайка. А це циган перший, який вернувся з космосу, але його потім в ГУЛАГ забрали. І тому та історія така, 5 копійок тримаєш завжди тут в думках. Не все те, що тобі ляпали і розказували. Знаєш, так про Леніна кажуть, Владимир Ильич Ленін, коли сидів в тюрмі, із хліба, який йому приносили поїсти, він зробив чернильницю,
из молока, которое ему приносили попить, он делал чернила и писал этим молоком, а со своего товарища по камере он сделал Надежду Константиновну Крупскую. Тут дуже важливо, знаєте, оцей момент такої, якогось неймовірного захоплення тими персонажами, які в історії були, неправдивий. Тому що, виявляється, ці люди мали зовсім інший паровоз, ото шлейфу, який вони тягнули. А тепер воно з часом постає все, виходить, карти відкриваються. І тому то дуже важливо ці не боятися їх закривати, а відкривати. Ну, все, кажуть, я також не ангел, у мене крил ззаду немає. І я багато якихось речей також хтось може сказати, та він такий, можуть сказати. Але дуже важливо, коли ти можеш визнавати ці помилки, ну, як кажуть, на сповідь там прийде висповідатися. Але ж в нас сповідь є, ми висповідаємося, виходимо і робимо те саме. А тут сильний той чоловік, коли би висповідався і поміняв спосіб, і не робив би цього, ми не вміємо цього робити. Може, не може? Може, це природа така людська? Ну, не можемо. Але для того і існує в природі нашій, тут дуже важлива та штука, прагнути до цього. Принаймні, в якийсь момент ти не даш собі цього зробити. Принаймні, думка якась з'явиться, так як в мене з кортом тим. Геніальна, до речі, думка. Мені так це запам'ятається, це, ну, і, правда, мабуть, вона, всім, хто нас дивиться. Я колись на концерті це розказував, так розказував там про цього, потім далі ж концерт, 20 хвилин минуло, і раптом з залу голос чоловічий. Так що з тим кротом? Це запало в душу, і людина правда. Бо ми ж так робимо, ми ж живемо поруч з тими, які від нас залежать. Котенята там народжувалися. Я раптом там котеня, два дні, воно там лапки так, і я його мусив захоронити, бо воно померло. Але в той момент мені шкода стало. От і все. От тоді ми чисті маємо душі, тоді ми можемо щось таке робити, де кажуть, оця людина добра, от від неї йде тепле світло. Ну і будемо запалювати. Таке моє призвання. Я по-іншому, мабуть, і не уявляю тепер те, чим я займаюся на сцені і в своїй творчості. Треба це робити. Який Богдан Бенюк у побуті, у родині? Знаю, що ви самі призналися перед програмою, що ви, ваша дружина, це симпатія ваша дитячого садка, це, мабуть, також дуже рідко трапляється таке. Ну, так у мене сталося. Тим більше у людей творчих. Які ви кажете, от Зафірташа згадувала перша, там його дружина, друга, третя. В акторів також так буває, а у вас? В акторів так само буває. У мене, мені пощастило, у мене одна дружина. Але тут, знову ж таки, тут немає рецепту. У мене так. Така доля. А вдома я, внучки там просять мене зараз, щоб я підсмажив картоплю, бо так як смажу картоплю, я тільки вмію робити. Щоб я пляцки зробив, ну їх в Києві називають дирунами там. Пляцки зробив картопляні. Тертюхи у нас кажуть. Ну тертюхи, то в Коломийщині так кажуть. У мене вдома казали пляцки. Пляцки. І пляцки в нас багато, що і пляцки ті, що крухке пляцки, і все пляцки. Так як плащ у нас зимовий, дощовий плащ, осінній плащ, але у нас все плащ був, не пальто, там ще якесь. І дуже важливо, що я якісь речі, ті, які я вмію робити, я їх роблю так, що вони мені подобаються. Але будь-яку річ, якщо ти робиш і вкладаєш туди енергетику, все, позитив, то тоді і борщ смачний, тоді і все це смачне, бо ти знаєш, для кого ти робиш, для себе робиш, для своїх, і тоді все це вкладається добре. А коли ти з поганим якимось настроєм, то воно також передається все. Ну, ви людина настрою. Що? Ви людина настрою? Ні, я людина позитива. Не настрою, я не впадаю в хандру. Я навіть, коли щось трапляється зі мною, я якийсь певний період, він дуже короткий, я потім переключаюся все одно. Я переступаю це, бо треба це переступати. Бо життя наше є рік 26 травня 1957 року народження, а потім та останній подих коли. І він короткий може бути. Я щасливий чоловік, бо мені вже йде 60-й рік. Але багато мої, брат мій середній помер, йому було 49 років, однокласники величезна кількість померли. А треба встигнути, я ж не знаю, скільки це мені дано. І щось зробити, якщо мені ще буду щасливий, що я щось путнє зроблю. Бо можна ці роки зробити такого, теж можна зробити. А можеш мати Боже благословіння і зробиш щось путнє ще для когось. Я вже не кажу тільки для своїх дітей там і внуків, а ще заглянеш там, ще й правнуків побачиш. Ну, зовсім щасливий. Мабуть, бо то, знаєте, то кожне десятиліття проживання на світі, воно дає якийсь певний світогляд. Я дивлюся зараз на маму своєї дружини, бо моєї мами немає, тато мій помер, коли мені було 1,5 роки, то я його не пам'ятаю. А Уляниного тата пам'ятаю, і мама зараз, їй 80 років. І я дивлюся, як вона, бо по подвір'ї Малкович каже, так цікаво за вами дивитися, бо на подвір'ї у вас ходить 4 покоління. Так, він збоку дивиться.
А я ж про це не думав. Ну, коли мені він сказав, і я потім дивлюся, як мама реагує, як ставляться внуки до мами, як ми ставимось до мами, як внуки ставляться до дітей. Тобто ціла зв'язка цих, і як мама себе комфортно чи некомфортно почуває. Бо дуже важливо в цій, мама ж мені, я її знаходжу там, я зберігаю всі документи, раптом характеристику, яку писала моя теща мені в 9 класі, який я є. І вона писала, бо я там хотів технікум чи щось поступати. Вона знає, вчила, вчителька ваша. Вона була класним керівником і географію вивчала та навчала нас. І вона мені характеристику писала маминою рукою. Я кажу, мамо, і вона так, коли я сказав, кажу, я знайшов характеристику, і вона зашарілася. Я кажу, та ні, ви нормально там написали. Що я лінивий, написали, що я маю дуже багато там обдарувань від природи, але не використовую їх. А добре, що я потім в інститут, коли я попав, то мені попалася, наприклад, там, ніколи її не забуду, Ізабелла Соломоновна Радовська, яка навчила мене читати. Бо я ж не читав, я так книжку там, щось там переглянув, десь там почав, списав, та й все. А коли вона мене заставила прочитати і ще розібрати це, та ще я зрозумів, чому там персонажі, що вони взаємодіють, для чого він це робить, і вона мені це так якось, в мене дохід, видно, період прийшов, що мені треба вже було якраз в цей момент, вона попалася. І я почав взахльоб все перечитувати. По-іншому для мене відкрився світ. Але якби не вона, і так багато в чому є такі от стовпці на моєму житті, які мене направляли у фарватері у цієї ріки. От вони, їх, колись їм там казали, що це наставники, якісь вчителі. Ні, це Бог, видно, посилав їх, і вони так мене направляли. Але я був готовий до цього сприйняття. От в чому цимус. В нас завжди шанс є в житті, коли людина готова, і він попадається, і ти тоді його використовуєш. І тоді все стається добре. Каже, от він везунчик, щасливчик, чи ще щось там. Потім якісь епітетами його там покривають. Але дуже важливо, що у цей момент ти є внутрішньо готовий. Ти можеш збагатити те, що тобі дають. В 25 років мені було, Володимир Оглоблін, режисер дуже хороший. Їх уже всіх нема, царство їй небесне, багатьох людей згадую, їх вже немає. Але вони для мене стали тими ключовими людьми, які 25 років почали ставити на мене головні ролі в виставах. Я грав 50-річних, і він працював зі мною з великою радістю. Але це був режисер, не тільки педагог, а ще майстер, який навчив мене творити образи, який мене брав за руку і протягував по цій виставі від початку до кінця. І потім, ще дуже важливо, контролював це. Коли ми грали його виставу, ми завжди знали, що режисер він є. І він з гальорки дивився, з залаштунків дивився, він з усіх боків дивився, зауваження робив. І ця вистава була жива, бо він її поправляв. Тобто це живий організм. Глядач сидить в залі, а перед його очима життя зав'язує. Це ж не кіно. Щораз зафіксували, у мене так багато було, що я в кіно дивлюсь і думаю, тут можна було по-іншому зробити. Там. А ти вже його не можеш поправити. Так, але в кіно можна кілька дублів, а в театрі немає дублів. В кіно кілька дублів, а потім ці дублі попадають під що? Під ножниці режисера. Так, він його змонтував, так. І все. І смак режисера, а не мій. Ні, так. І тобто моя творчість, вона відходить на задній план. Я ніби її віддаю, продаю. А театр я творю кожен раз. Я є творець кожної вистави. І тому то глядачі по декілька разів, вони кайф приходять, коли вони бачать, що немає схожої вистави одна на другу. Вона по-різному йде. Від багатьох причин це залежить. Але в першу чергу від того, що ми є живі люди і по-новому починаємо оцінювати одне друге. Репліку мені дав партнер інакше, я по-інакшому відповів. А на другий день зовсім по-іншому, бо в мене день якось інакше почався. Тут навіть важко розібрати, бо психологія – це якась така тонка річ, яку дуже гарно, коли ти в цьому розумієшся, от з нею бавитися. Це своєрідно, це кубік Рубіка там. Я десь чув інформацію, що чемпіон зібрав там за 5 секунд і 2 десятих кубік Рубіка. Йому дали кубік, він 5 секунд, він її скрутив. Ну він же, видно, безтямно її крутить. А коли ти починаєш ловити кайф в тому, як плететься оце плетиво всіляких взаємозв'язків, ух, то це дуже велике значення. Леонід Федорович Биков, перший фільм, кого я знімався, там «Мати-бати йшли солдати», я через багато років зрозумів, що це ж не моя роль. Це він з мене зліпив цього персонажа, знайшов спосіб так, аби я зробив, виконав його завдання. Я тішився, що це моя роль. А потім я зрозумів, що це він, як психолог, як режисер, він знав, що з цим пацаном, після першого курсу, як обставини зробити, як вивідати в мене певну інформацію, використати цю інформацію, аби я навіть не задумуючись це зробив. Потім через роки я розумію, що це його заслуга.
А всі кажуть, це моя перша гарна роль, що це моя. Орден свій причепив. А це його. І так багато тих речей, які мені на блюдечках підносили, режисери всі, це їхня річ. А я був виконавцем. Я взагалі зараз по сьогоднішній день, виявляється, просто з'являюся в якомусь такому моменті, де мені потім дякую, що я там допоміг. Я кажу, так я ж нічого не зробив. Я просто був в тому моменті, щось сказав, або, як кажуть, передав щось і був. Ну, видно, так Бог дає, що мені треба там бути і бути цим зв'язковим. Тож ж нормальна річ. Значить, я не порушую якусь в'язочку та, яка крутиться. Всі ми Божі створіння і ходимо, навіть не знаємо, що воно буде, але дуже важливо цей нюх якийсь мати. Я не знаю, можна оцінювати потім пізніше. Оцінки завжди пізніше краще робити, не в той день. Як ви кажете, що би я зробив, якби був президентом? Що перше? Не знаю. Ну, перше би костюм гарний пошив. Там, думаю, у вас і так є. Щоб пошити гарні костюми, не конче ставати президентом. Але на завершення вашої програми скажу, щоб от ви говорили про шанс, коли треба його відчути і вчасно використати, то я єдине хочу сказати, що якщо у вас такий шанс, ви відчуєте, що треба його використовувати, то використовуйте. Ну, і якби ви справді балотувалися в президенти, даю вам гарантію, я б за вас голосував. І, мабуть, глядачі наші також. Та дякую за це, бо я сам про це думав. Це правда, але все рівно треба знати все-таки той листочок і той стрючок, на якому ти сидиш. Це мрія, це фентезі, можливо, там, знаєте, вона зараз нам приємна, і ми собі про це говоримо. Це не проста робота, це робота, ті люди, які тягнуть отакі великі справи, вони в першу чергу на них все, і плюс, і величезна кількість мінус йде. Те, як вони живуть, це не дай Боже так жити, це нікуди не піти, нікуди не бути самим собою, не вийти так, як я вчора вийшов там і подивився на місто зверху, і не боявся, що коло мене тут нікого немає. Охоронців не треба було вам. Що? Охоронців не треба було з боку. Ну так, які тебе контролюють весь час. Або не контролюють. Ну, але дуже важливо, я дуже вам дякую, що ви з сьогоднішнього дня так почали. Ви задали тон і... Я послала думку в космос. Ну так, а я підхопив її. Ну, приємно поговорити було. Дай Боже, може колись знову я приїду, то кличте мене, тоді, мабуть, будуть обставини інші. І, може, якісь інші думки будуть говоритися. Тому що сьогодні я думав так, як я казав. Але, слава Богу, що сталих думок не існує. І добре, що їх не існує. І в мене воно так якось в житті є, що я знаю, що ніколи сталого, коли ти здобуваєш, нічого немає. Коли я став заслуженим артистом України, це було давно, там, в 80-х роках, і мій товариш Василь Мазур каже, Бодя, тобі добре, тобі вже є, що на подушечку покласти. І я кажу, ти що мене хоронити? Оті подушечки, про них треба забути. Вони в тебе є, ти їх на поличку тобі поклав і займайся своєю роботою далі, не думаючи це. Бо переважна більшість я тих людей бачу, які ходять ці медальки носять, ще щось таке носять. Я, наприклад, не стою когорти людей, мені це абсолютно не байдуже. Я народний артист. Як це так? Я знаю таких людей. Я народна артистка, а ви? Ну, я не такий. Бо приємно, звичайно, що тобі дали ці звання. Бо коли їх не дають, а комусь дають. А який президент вам підписував це? От, до речі, про президент. Я дістав орден за заслуги третьої степені від Ющенка. Uh-huh. І тільки як Ющенко каденцію закінчив, в театрі було 90 років. І в зв'язку з 90-річчям театру Франка мене подали на орден за заслуги другої степені. Uh-huh. І прийшов Янукович якраз. Uh-huh. І орден я вже отримав при його каденції. Uh-huh. І раптом львівська газета до мене тут же ж на другий день дзвонить і кажуть, пане Панюк, скажіть, будь ласка, які такі заслуги ви зробили перед президентом Януковичем, що він вам дав орден за заслуги другої степені. Я кажу, орден за заслуги третьої степені я отримав від президента Ющенка. Орден за заслуги другої степені від президента Януковича. А орден за заслуги першої степені я отримую від президента Олега Тягнебока. Вони більше мене нічого не питали, все, більше розмови не було. Бо це ж не президенти дають. Розуміло. Це все рівно, це чому придумали ці всі цяцьки? Та тому, що в інших країнах людям гроші дають зарплати. Василь Шкляр відмовився від Шевченківської премії від Януковича свого часу. Ну так молодець, правильно зробив. Ну і дуже важливо, що якби Василю Шкляру замість Шевченківської премії та давали нормальні кошти, і він був би ще більш плодовитіший в своїх романах. Бо я пам'ятаю, що коли він починав, а ми були молоді артисти, то ми читання таке робили його романів в будинку вчителя і так далі.
Тому то, якби мої професії також давали акторам не глянцеві грамоти, а давали кошти, все. Тоді б ніхто не... Де ти в Європі бачив там заслужений артист Франції чи що, Америки? Ні, немає справи. Там є людина, яка має ім'я, а ім'я воно вже або оплачується, має якісь фінансові інші стосунки, або ні. Але ми до цього рано чи пізно дійдемо. Но друге дуже важливо. Часом, коли балерина, отримуючи звання, а вона до цього 20 років біля станку відпахала, бо вони пахають. І коли хтось, якась звізда, яка заспівала одну пісню, попала в виборчу кампанію, дістала це саме звання, то вони не рівноцінні. На жаль, це в нас є. Але, з другого боку, воно все рівно само собою відпадає. Бо, наприклад, ті, хто працює в театрі, маючи звання, вони чому прагнуть мати це? Та тому, що є доплата. За звання заслужено доплачують 20% до зарплати, а за народного – 40%. І от тобі вся і ціна. Бо ті, хто, наприклад, не працює на державних роботах, маючи звання, то вони там і мають, вони і не мають доплати. А кому пощастить, так як співав Гладюкіни, не дай нам дожити до пенсії. Якщо ти доживаєш до цієї пенсії, то тоді виявляється тобі, що за цей орден виявляється, воно так. Також щось буде там щось капати. Щось буде виявляєте? Капати. Тобто, виявляється, подушечка само собою. Що ж, не будемо завершувати на подушечках. Так давайте я просто чай доп'ю, вже давайте. Та й закінчую. Давайте. Холодний смачніший? Дуже гарний, бо цукру багато. Солодкий. Любите солодкий? То ви добра людина. Кажу, якщо чоловік любить солодкий, він добрий. Так? Так. І моя Уляна так каже. Бачите? Жінки знають, що кажуть. Дякую вам, пане Богдане. Навіть не треба нагадувати. Сьогодні у нашій студії був народний артист України Богдан Бенюк. Дякую вам за розмову. Дякую. Розмовляла з ним Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. Мені один гарний чоловік сказав, от уяви собі такий темний простір, ніч, темінь, і ти одну лампочку взяв, закрутив і включив. Її видно з усіх боків, оцю лампочку. Вона світиться. От це душі наші людські, ті, які мають світитися і будуть других стягувати до себе. Довкола ми ж боремося за душу кожен день, за чистоту цієї душі.